Виконуючий обов'язки міністра залишився мій перший заступник Клює Михайло Михайлович. Клює Михайло Михайлович прибув як виконуючий обов'язки на засідання Кабміну і вніс пропозицію проведення ще одної посади першого заступника міністра. Ніяким законом, ніякими положеннями кількість цих заступників не обмежується. Це виключна прерогатива Кабінету міністрів України встановлювати ту чи іншу кількість заступників в будь-якому державному органі. Кабмін прийняв рішення про введення ще однієї посади першого заступника міністра. На цю посаду призначив Луценка. І на нього ж Кабмін поклав виконання функцій виконуючого обов'язки міністра. З юридичної точки зору проблем жодних немає. Але я прогнозую, що партія регіонів сьогоднішнього дня або завтра приступить до спроб зупинити таке рішення. Бо для того, щоб далі продовжувати заплановану ним фальсифікацію, очевидно, їм потрібно усунути міністра, який на це ніколи не погодиться. Я ще раз підкреслюю, міністерство до виборів, мені здається, всі журналісти були свідками, забезпечило нормальну кампанію для всіх політичних сил. Для всіх. Ніхто не розганяв мітинги, не зганяв на мітинги, не перекривав дороги, не відключав світло, не підкладав вибухівки в опозиційні засоби масової інформації. Все було нормально. За останні два тижні перед виборами ми почули масові сигнали про спроби підкупу виборців, причому в різних регіонах країни. Всі сигнали були відпрацьовані, декілька десятків таких осіб були затримані і матеріали передані прокуратурі для пред'явлення звинувачення, яке передбачає до 5 років позбавлення волі. Очевидно, це налякало їх і масовий підкуп був зупинений. Надалі пішла інша річ. Партія регіонів придумала накручування кількості бажаючих голосувати на дому. Попри те, що в законі чорним по білому написано, що це можна робити виключно за станом здоров'я, законодавці, на жаль, не передбачили необхідність медичної картки. І під цей стан здоров'я стало записувати всіх, і мертвих, і живих. Я кажу не в переносному смислі, а в справжньому. Перший мертвий, який хотів голосувати на дому, був у Бердичеві, другий в Криму, а потім по всій території України. Ми виявили декілька тисяч, 6400, якщо бути точним, людей, які не писали заяви про бажання голосувати на дому. І тим, що ці матеріали розглядаємо як підробку документів, згідно своєї підслідності, налякали, очевидно, і цей спосіб, організатор і цього фальсифікаційного процесу, і він був зупинений. Таким чином, наша швидка реакція, в тому числі профілактичне пояснення, скільки отримали ті, хто фальшував вибори 2004 року, спрацювало, і перший тур пройшов спокійно. Сьогодні, щоб він пройшов якось інакше, треба звернути і керівника МВС, і багато чого захопити суди тощо. Сьогодні все дуже просто. До Луценка можуть бути претензії, я цього не виключаю. У мене були помилки, я цього ніколи не заперечував. Але питання в одному. Якщо ми хочемо провести перший тур, другий тур так само, як перший, давайте нічого не міняти. А потім розберемося. Якщо дійсно є бажання змінити хід виборів, тоді, звичайно, треба зняти Луценка, дезорганізувати міліцію і впровадити все, що було задумано фальсифікаторами. От сьогодні було питання одне. Те, що банда в селі, знали всі давно. Питання, чи в неї знайдуться подільники, щоб нейтралізувати участкового. Найшлися. На жаль, найшлися. В них тепер було досить голосів, щоб випустити першу кулю і завалити дільничого. Але з першої кулі не вийшло. Тому я виконую обов'язки і ще раз кажу, я зроблю все, щоб міліція спрацювала на чесні вибори. Такі ж самі чесні, як були в першому турі. А після виборів, по-перше, новообраний президент, а по-друге, парламент, нехай приймає рішення. Я не чіпляюся за своє крісло. Я чіпляюся лише за те, щоб в Україні нарешті відбулися спокійні, чесні, прозорі вибори. Я вважаю це своєю ціллю цього року. Всі інші цілі відходять на задний план перед цим. Віталій Черніховський, сайт «Форум Спас Київ». Ваш колега Кирило Куликов подав законопроект номер 5520-1 щодо проведення позачергових виборів Київського міського голови та депутатів Київської міської ради. Ви, як лідер громадянського руху «Народна Самороне», будете підтримувати цей рух, щоб нарешті Київ позбувся Черновецького і ми нарешті отримали нормального мера в Києві на результаті позачергових виборів? Думаю, що в рамках наступних місцевих виборів треба вирішувати і питання до строкових виборів у місті Києві. Єдине моє бажання, аби вони проходили в 2 тури. З моєї точки зору, нелогічно, якщо ми обираємо президента, главу держави, в 2 тури, а главу міста обираємо в 1. Треба, мені здається, тут міняти законодавство. Я прихильник того, щоб в Києві не просто були дострокові вибори, а дострокові вибори в 2 тури, аби кияни свідомо, спокійній обстановці, політичної конкуренції обрали того, хто достойний очолювати столицю України. Наразі коментарі про діяльність команди Черновецького у кожного на очах. 150 людей, які щоденно потрапляють в травматологію,
в результаті, з дозволу сказати, діяльності цієї молодої команди, пояснює все. Вони дійсно профі по викачуванню коштів, але, на жаль, абсолютно бездарі в організації діяльності мегаполісу. Прошу. Так, будь ласка, це останнє запитання, яке потрапляє до прямого ефіру, потім ми продовжимо наш прес-конференцію. Будь ласка, як ви вважаєте, чи ваш статус виконуючих обов'язків не завадить вам у разі якихось критичних ситуацій під час другого туру чи після приймати і реалізовувати рішення? І взагалі, чи прогнозуєте ви виникнення якогось безладу? Скажу вам відверто, я неохоче погодився на пропозицію призначити мене виконуючим обов'язків. Мене від цього немає ні ейфорії, ні великої радості. Просто я розумію, що маю відповідальність перед системою МВС довести її до завершення політичного сезону. І друге, перед країною забезпечити виборчий процес таким же спокійним і прозорим, який він був у першому турі. Тому я прийняв цю ношу, але скажу вам, що всі приставки, ВО чи якісь інші нічого не змінять. У мене команда однодумців на всіх посадах керівництва МВС. І в областях, і в центрі. І вони знають свого лідера. Як би не приписували їм буквочки ВО. Тим більше, що я в такому статусі вже був неодноразово. Був і міністром, був виконуючим обов'язків, був і безробітним, знову був міністром, чим завгодно. Тому команда готова далі діяти. Але для цього їм треба єдиний лідер, який задає пріоритети і темп. Я готовий виступати в такій ролі і буду це робити. Стосовно другої частини вашого питання, так, я точно знаю, що обидві крупні політичні сили, які зіткнуться на цих виборах, готують масові вуличні акції. І це одне із найбільших проблем, яке може сколихнути Україну після виборчого процесу. Тим не менше, я розраховую на те, що якщо вибори будуть такими ж спокійними і прозорими, як в першому турі, то будь-які демонстрації не будуть нести за собою загрози соціальних збурень. Це, можливо, будуть протести, можливо, будуть демонстрації підтримки або висловлення своєї думки, на що у вільній країні кожен має право. Якщо ж вибори будуть перетворені в хаос шляхом захоплення судових та адміністративних приміщень, шляхом підкупу виборців, кидання бюлетнів, накручування нереальної явки 98%, все те, що ми пройшли у 2004 році, то, безумовно, акції можуть бути достатньо масовими. Але, тим не менше, я обіцяв і обіцяю сьогодні, будь-які масові акції українців з боку МВС буде знаходити лише захист. Я буду захищати їхнє право на демонстрації, під якими прапорами вони не збиралися. В цьому нема жодного сумніву, якщо проаналізувати мою діяльність на виборах 2006 року, наприклад. Та й, власне, всього ходу виборів минулого і нинішнього року. Думаю, що все буде гаразд. Головне, щоб вибори відбулися без жодних масових фальсифікацій, а суспільство прийняло їхній результат. Для цього я і обіймаю посаду виконуючого обов'язку. І виключно тільки для цього.